У Криму на базі морської авіаційної бригади вітчизняного флоту пройшли збори інструкторів пошуково-рятувальної парашутно-десантної служби військово-морських сил України, морських піхотинців та підрозділів спеціального призначення. Під час практичних занять військовим довелося не тільки удосконалювати свої професійні навички, а й випробувати нові парашутні системи вітчизняного виробництва. Враженнями від польотів на українських новинках парашутисти поділилися з нашими кореспондентами. Вони стрибали протягом 3 тижнів і вдень, і вночі. Кращі військові парашутисти з різних куточків Кримського півострову випробували на собі рівень безпеки десантування з новою українською системою зі стабілізацією, що була прийнята на озброєння наприкінці минулого року. Окрім літака Ан-26 для перевірки новинки вітчизняного військпрому, був задіяний і модернізований вертоліт Мі-14ПС. Парашутисти кажуть, що навіть мінімальне переоснащення зробили гвинтокрил більш комфортним для здійснення стрибків. Закрили чохлом лебідку, за якою малило зачеплення. Були такі незвичайні доробки, десь якісь випираючі, виступаючі части були прикриті для того, щоб не було зачеплення стабілізуючого парашута. Та було такі ж відпрацьовані рекомендації щодо роботи з подовжувачами фалів зачеплення стабілізаційних систем. Всі попрацювали і робота була зроблена не дарма. Глобальну різницю майстри повітряного польоту відчули і між новою парашутною системою ПДС та її попередником Д-6, яка є плодом праці ще радянських конструкторів. Отличне відчуття. До цього прыгали на старих ще Д-6 совєтських, які не так держали, ткань вже була стара, і удар об землю був гораздо відчутніший. Це купола нове, приземлення м'яке, приємне. На випробуваннях нового обладнання довелося працювати не тільки людям, а й манекенам вагою 120 кілограмів. За їх допомогою оцінювали парашутні системи, які тільки планують прийняти на озброєння української армії. Під час зборів експериментальну ПНЛ-54, одна з головних функцій якої – забезпечити вдале аварійне катапультування льотчика, тестували на різних літальних апаратах, швидкостях та висотах. Парашут забезпечує безпечне приземлення, що є положительной тенденцией того, что принят на вооружение. Сейчас провелись на скоростях 140-120 и необходимо еще на максимальных скоростях, это которых выше 350. Загалом за ці 3 тижні було виконано майже 870 стрибків з парашутами. Як кажуть учасники зборів, об'єднали приємне та корисне. І пострибали у своє задоволення, і нові зразки випробували. Кожен зміг показати, на що він здатний, та поділитися своїм досвідом з товаришами. Тож керівники зборів вважають, завдання спільних тренувань було виконано на всі 100%.